Сопрано Діани Петриненко захоплювалися не лише в Україні, а й за кордоном. Вона гастролювала Сполученими Штатами Америки, Канадою, Японією та країнами Європи. В її вокальному репертуарі були арії, романси, народні пісні та авторська українська пісня. Наш ефір продовжать фондові записи Українського радіо. Пісня Олександра Білаша «Молдованочка» на вірші Дмитра Павличка, «Я до тебе з ніжністю» Бориса Буєвського на слова Ганни Чубач, а також пісня «Запитає Діброва» Володимира Арженова на вірш Миколи Сингаївського. Для вас співає Діана Петриненко. Душі наростає тривога, що буде.